Вже за попередньою версією головного військового прокурора це може бути диверсією. Хотілося б ваші коментарі почути, оцінки того, що відбувається. Який коментар? Дуже простий. Диверсія. В умовах війни за диверсію треба розстрілювати тих, хто це вчинив, цей злочин. Не менша диверсія, коли в парламенті сидить більше 100 депутатів з іншими паспортами, крім українського. Тому що їхнє подвійне, потрійне, поп'ятірне громадянство загрожує національним інтересам України. Це не менша диверсія, ніж підрив складів на Харківщині. Диверсія, коли депутати служать Бог знає кому. Саме тому ми вимагаємо розгляду в парламенті закону про те, щоб у депутатів забирати мандати, якщо у них є кілька громадянств, крім українського. Цей закон блокує комітет, який очолює депутат від «Батьківщини» Немиря. В 2 тижні ми не можемо розглянути його в залі, тому що комітет Немирі не дає висновок щодо цього законопроекту. Без висновку комітету Парубій відмовляється вносити його в зал. Тому я звертаюся зараз публічно до Юлії Тимошенко припинити вчиняти диверсію проти України в інтересах Росії, в інтересах свого газового партнера, корупціонера Онищенка, і розблокувати, дати можливість парламенту розглянути законопроект, який встановлює відповідальність для депутатів за подвійне громадянство. Що коли в депутатів, у державних чиновників є інші паспорти, крім українського, має бути забрано депутатський мандат і звільнено з державної служби. Перебування запроданців з кількома паспортами у залі парламенту, паспорта російські, паспорта ізраїльські, паспорта офшорні. Я не виключаю, що в Тимошенко є ці паспорта, раз вона блокує всіма силами. І більше 100 депутатів сидять у парламенті з цими паспортами. Тому їхнє перебування в парламенті – це чистої води диверсія проти української державності, проти національних інтересів України, проти кожного українця. Українець, який їде в Італію, в Чехію, в Польщу на заробітки і отримує інший паспорт – це вимушена дія, тому що йому треба годувати свою сім'ю, годувати себе. Але коли депутати сидять з кількома паспортами – це корупція. Вони прикривають свої статки, які позаводили в офшорах, і побрали там же паспорти. Сьогодні цю диверсію вчиняють у парламенті ті, хто не дає можливості розглянути наш закон, який ми добиваємося, про відповідальність депутатів за кілька паспортів. Цю диверсію вчиняє Юлія Тимошенко, блокуючи розгляд цього закону. Це диверсія в інтересах Росії, це не менша диверсія, ніж підрив складів з артилерійськими снарядами в Харкові. Чи мають депутати створити якусь слідчу комісію для того, аби також допомагати розслідувати цей інцидент, чи просто спустити його на гальма? Ну як це було минулого разу, коли також стався вибух? З підривом у Харкові? Для цього є спецслужби. Нехай вони розслідують, хто вчинив цю диверсію. Склад артилерійських боєприпасів – це не публічний дом. Там не може бути прохідний двір. Там режимний об'єкт і має все фіксуватися, хто заходить, хто виходить. Якщо одночасно пролунало, як уже з'ясовано слідством, вибухи в кількох місцях, очевидно, що це була диверсія. Диверсанти мають бути знайдені і розстріляні. Так само, як диверсанти в парламенті, які блокують закон про забрання депутатського мандату за подвійне громадянство, так само мають бути вичищені ці щурі з українського парламенту. Але на вашу думку, кому може бути вигідна ось така диверсія в Харківській області, як ви кажете? Дівчата, ну ви такі молоді, такі наївні питання задаєте. Дай Бог, щоб ви були все життя такі молоді. Ну хіба не, але розуму більше треба. Ну хіба не зрозуміло, кому вигідна ця диверсія? Нашим ворогам. А кому вигідно, що в парламенті 100 депутатів сидять із іншими паспортами? Нашим ворогам. Чиїм інтересам це загрожує? Українців. Українці від цього страждають. Від того, що ці по кілька паспортів мають, свої гроші виводять. Від того, що артилерійські снаряди зриваються. Сьогодні десятки тисяч жителів Балаклеї вимушені евакуйовуватися. Це загроза екології, це загроза майну місцевих жителів, це загроза національним інтересам України. Для чого вороги вчиняють диверсії? Щоб підірвати обороноздатність нашої країни. Чому вчора опоблоки Тимошенко не голосували за наш закон, мій закон, про те, щоб звернутися до Сполучених Штатів.
Про укладення прямої військової угоди, про те, щоб надали нам Україні статус основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО. Тому що наявність цієї прямої військової угоди між Сполученими Штатами і Україною – це гарантія не розширення російської агресії, це гарантія захисту життів наших військовослужбовців, це гарантія посилення України. Опоблоку Тимошенко це не треба. Опоблоку Тимошенко треба, щоб ми були слабкі, щоб ми були залежні, щоб обороноздатність була на нулю, і тоді вони від цього тільки виграють. Саме тому вони за це не голосують. За те, щоб між Україною і Сполученими Штатами на виконання Будапештського меморандуму була пряма військова угода, за те, щоб Сполучені Штати визнали Україну основним своїм союзником поза межами НАТО. Саме тому опоблок і Тимошенко не голосують і блокують прийняття закону про відповідальність депутатів за подвійне громадянство, щоб забирати мандати у тих депутатів, які мають по кілька паспортів. Це диверсія проти національних інтересів України. Це як підірвати склад боєприпасів в Харкові. Вчора комітет проголосував за те, аби журналісти також подавали свої декларації. Як ви ставитесь до цього? Я ставлюсь до цього негативно. Я бачу, що у вас немає чого подавати. І крім того, журналісти не вповноважені на виконання функцій держави. От коли у вас будуть можливості контролю за владою, то це супер. Хай журналісти контролюють, нехай питають. Вони мене приходять, бачите, плюси, Беня посилає. Сам сидить у Швейцарії, 150 мільярдів гривень з привату вкрали і сидить в Швейцарії. А плюси свої посила, щоб задавали мені питання, скільки коштує охорона моя. Моя охорона коштує значно менше, ніж 150 мільярдів, які він украв з Приватбанку. Тому хай не задають дурні питання, а хай вернуть українцям 150 мільярдів, які вкрали з Привату. А контролювати треба владу, контролювати треба, і, до речі, не тільки нинішню владу. Наш колега Ігор Попов подав поправку, і ми сьогодні будемо за неї боротися, щоб електронне декларування проводили всі, хто за 25 років був при владі. Колишні президенти, колишні судді, колишні депутати, колишні міністри, колишні прем'єр-міністри Україну розграбували не сьогодні, а 25 років її грабували, нехай відповідають. А то ходять сьогодні так звані політексперти на ефірах, лекції читають, як треба жити. Ти покажи свій бекграунд, звідки ти взявся, скільки ти землі роздерибанив, скільки ти народу обікрав. Хай заповнюють ці декларації. А вам... Ви будете заповнювати декларації після того, коли у вас будуть нормальні зарплати, а не їх вам платитимуть у конвертах. Платять же в конвертах зарплату, признавайтесь. Платять. А я хочу, щоб українцям платили не в конвертах зарплату, а легально. Тому що коли ви сьогодні отримуєте дівчатка в конвертах зарплату, це вплине на вашу пенсію. Сьогодні молоді красиві, завтра... у поважному віці. І такі самі красиві будете. Але пенсія буде мінімальна через те, що зарплату платили в конвертах. Тому я добиваюся, щоб вам платили зарплату не в конвертах, а легально, щоб йшли відрахування до пенсійного фонду на ваш персональний рахунок, щоб коли ви вийдете, у вас була можливість ліки купити, бо, на жаль, старость не радость. І в основному пенсіонери ходять до аптеки, а не на пляжі відпочивати, щоб вам була можливість онуків погодувати і щоб ви могли забезпечену старість мати. Повертаючись до питання подвійного громадянства, пан тільки що заявив, що вони порушили процедуру, якщо б вчора розглянули на комітеті президентський проект, який зазначений як невідкладний, тому що по закону, по регламенту вони повинні розглядати його тільки після того, як сплине термін 14 днів і зможуть народні депутати подати альтернативні законопроекти. Законопроект, який внесений президентом про відповідальність за подвійне громадянство, він визначений як невідкладний. Це інша процедура розгляду. Якщо він невідкладний, як його можна місяць розглядати? Яка тоді різниця між простим законопроектом і законопроектом, який визначений як невідкладний. Немиря вигадує будь-які вигадки для того, щоб виконати доручення Тимошенко і заблокувати розгляд цього законопроекту. Тому що Тимошенко діє в інтересах свого газового корупціонера Ніщенка, який має по кілька паспортів. І, очевидно, сама Тимошенко має кілька паспортів. І тому вони блокують прийняття в парламенті закону про те, щоб у депутатів забирати мандат, якщо в них є по кілька паспортів. Але у комітеті
комітеті, блок Петра Порошенка і Народний фронт, вони... У них немає більшості там. Там 5 на 5. До речі, членом комітету є Юлія Тимошенко. От хай прийде на комітет і проголосують за цей законопроект. Ми вважаємо, що закон про позбавлення депутатського мандату за подвійне громадянство блокується навмисно, тому що в парламенті більше сотні депутатів з кількома паспортами. Ми вважаємо наявність у депутатів кількох паспортів, крім українського, це зрада національних інтересів України, це загроза національній безпеці України. Тому ми вимагаємо прийняти цей закон і всіх депутатів, які мають по кілька паспортів, позбавити депутатського мандату. Юлія Тимошенко блокує прийняття цього закону, я вже сказав, в чиїх інтересах. Проєктів 8. Чим ваш, ви один з них подавали, і чим ваш відрізняється від інших? Тому що президентський, наприклад, говорить і про те, щоб відбирати громадянство у людей, просто українців, звичайних. Мій законопроект найжорсткіший. І мій законопроект стосується лише депутатів і державних чиновників. Але у нас 20 людей фракція, в нас нема 226, тому ми готові йти на компроміс і підтримати президентський законопроект за винятком розповсюдження відповідальності на всіх громадян. Ми прибираємо, врахована моя пропозиція, ми знайшли компромісний варіант. Відповідальність за наявність інших паспортів українців ми знімаємо. Ми залишаємо цю відповідальність лише для депутатів, чиновників, суддів, прокурорів і спецслужби. Тобто ті, хто уповноважені на виконання функцій держави, ті повинні мати виключно один паспорт. Усі інші громадяни України, в тому числі діаспора, в тому числі заробітчани, вони не від доброго життя отримали інший паспорт, тому їх не треба трогати. Отака наша позиція. А механізм там прописаний? Тому що як дізнаватися? Механізм прописаний в законі. Це робота спецслужб. Встановлювати наявність іншого громадянства. Крім того, ми зареєстрували зміни до закону про електронне декларування, де зобов'язуємо кожного державного чиновника, який заповнює електронну декларацію, вказувати наявність у нього іншого громадянства. Якщо він збреше, що в нього немає іншого паспорту, і потім виявиться, що в нього є, 5 років тюрми. Пане Олеже, щодо ймовірності створення антикорупційного суду, як ви взагалі до цього ставитесь? Я вважаю, що зараз треба розглянути в першочерговому порядку і надати НАБУ право прослуховування, щоб вони не йшли в СБУ за дозволами, а самостійно прослуховували корупціонерів. Ми вважаємо, що зараз треба вибрати українців, незалежних аудиторів НАБУ, для того, щоб провести аудит Національного антикорупційного бюро. Щодо антикорупційних судів, питання дискусійне. Бо якщо ми створюємо антикорупційні суди для корупціонерів і кажемо, що це найсправедливіші суди, у мене питання, а куди піти мільйонам українців із своїми справами, в який суд їм піти? Якщо ми кажемо, що всі інші суди там справедливості знайти не можна, і вони не судять по закону. Коли в людей цивільні спори, шлюби, адміністративні спори, спор за межу, спор по трудовому праву, в який суд піти мільйонам українців? Тому ми наполягаємо на тому, що має бути створено не окремий антикорупційний суд для окремої вибраної категорії справ, а має бути масштабна, справжня судова реформа в Україні, а не така, як проводить президент Порошенко, коли вони фактично хочуть перебрати на себе керівництво судами. Ми вважаємо, що єдина реальна реформа – це звільнення всіх суддів і прокурорів. Всіх до одного. Всіх звільнити, нових набрати на прозорих конкурсах, дати нормальну зарплату, але й жорстко контролювати. Украв, випив, в тюрму. На все життя. Дякую. Дякую. Зараз я підійду, може ви почули Олега Ляшка, лідера радикальної партії у кулуарах Верховної Ради.